У чиїх руках насправді перебуває влада в Україні? Хто контролює усі найбільш прибуткові сфери? Хто є пішкою, а хто повелителем? Посада Арахамії вже давно окупила себе. Смотрящий від слуг народу – ось його істинне покликання душі. Багатомільярдні проекти, що стосуються відбудови Харківщини, Херсонщини та Київщини, опинились в слизьких руках слуги Арахамії та монаківця Абрамовича. Якщо проживаєш у безпеці десь в Дубаї, Монако чи Відні, маєш кілька громадянств, в тому числі рашистів, та безкарно заробляєш мільярди на війні і отримані від партнерів допомозі, чи зацікавлений ти в закінченні війни? ОПЗЖ продовжує вигадувати нові схеми, аби вижати всі соки, в тому числі і від постраждалих від війни фермерів. Влада бажає повернути часи кріпацтва та контроль над усім приватним бізнесом. За що ж тоді жити? Чи точніше виживати? Мер Терехов виявився слабким перед впливом ОПЗЖ, тож слухняно віддав майже усі бюджетні асигнування, а також кадрове управління. У кожного із керівництва є своя віла десь у Франції або Греції. Цікаво, скільки коштує купити абонемент покривань та укриття злочинів? Троє виконавців цілеспрямовано підходять до авто, виливають гарючу речовину та кидають сірник. Вибух і втеча. Україна і правоохоронці на колінах Арахамії і Абрамовича. Підпали тиск і знущання за правду. У чиїх руках насправді перебуває влада в Україні? Хто контролює усі найбільш прибуткові сфери? Хто є пішкою, а хто повелителем? Ясно одне, абсолютно за усіма процесами пильнують зверху ОПЗЖ. Саме тому більше ніхто з нас не перебуває в безпеці. Незалежних журналістів та активістів залякують, завдають тиску, аби хоч якось зменшити хвилю резонансу та розголосу, залучаючи при цьому і правоохоронців, і військкомати, і навіть криміналітет. Непоєднане комбо, яке виявилось неабияким ефективним у боротьбі за укриття злочинів. Адже топ-корупція все ще існує. Вищі правоохоронні органи вже давно кишать підпорядкованими іграшками крупних гравців. Департамент стратегічних розслідувань Національної поліції України знаходиться у кволих руках Рубеля. Та й абсолютно усе керівництво поліції Київщини вже давно приєдналось до гри одіозних володарів Абрамовича та Шенцева. Теж стосується і керівництва Харківщини, де Харнама в якості пішки призначили на посаду заступника очільника ХОВа Синігубова, податкову очолив Гладченко, Держпродспоживслужбу Петренко, ну і ЧУП знайшов своє місце в прокуратурі. Як бачимо, ключові посади розподілено, тому зовсім не дивно, як махінації і досі продовжують реалізовуватись, а спроби здійняти резонанс приглушуються. Правила гри добре відомі усім – наповнювати бездонні кишені повелителів і байдуже якою ціною. Саме тому багатомільярдні проекти, що стосуються відбудови Харківщини, Херсонщини та Київщини, опинились в слизьких руках слуги Арахамії та монаківця Абрамовича. А деякі – Житлобуд-1 і Житлобуд-2, Палмас-груп, Афіна-груп ЛТД, Голден і К – відмивають мільйони, які мали б спрямуватись на відновлення постраждалих від війни регіонів. Публічні закупівлі проводять без оголошення тендеру, конкуренції немає, а отже можна монополізувати ринок, а з ним і бюджет. Як тоді розвиватись незалежному від повелителів бізнесу? Якщо проживаєш у безпеці десь в Дубаї, Монако чи Відні, маєш кілька громадянств, в тому числі рашистів, та безкарно заробляєш мільярди на війні і отримані від партнерів допомозі, чи зацікавлений ти в закінченні війни? Питання риторичне. Влада бажає повернути часи кріпацтва та контроль над усім приватним бізнесом, встановити всюди РРО, збільшити податки та грести мільйони платників лопатою. Але чи підуть такі кошти на благо країни? Чи придбають за них дрони, амуніцію для захисників? І знову загадка. Скоріше за все, бюджет знову виведуть через підконтрольні конвертаційні центри, а псевдоконтролюючі органи знову заплющать очі. Для чого б нам тоді численні структури, як-от БЕП, поліція або податківці? Абрамович, як лицар ОПЗЖ, контролює і зерновий коридор, і перебіг справ на Одеському портовому терміналі. Про що ми, до речі, вже розповідали у окремому відео, посилання на яке залишили у описі до цього відео. І навіть нелегальне виробництво тютюну в Рівненській області, яким після труїть українців. ОПЗЖ продовжує вигадувати нові схеми, аби вижати всі соки, в тому числі і від постраждалих від війни фермерів. ОПЗЖ, БЕП, Державна митна служба та СБУ вимагають від аграріїв сплати кожному по 7 доларів. І це лише за тонну експортованого товару. А ще плюс відсотки з обороту для податкової та Держпродспоживслужби. Набігає чимала сума. За що ж тоді жити?
чи точніше виживати, за міжнародну допомогу, яка і без того зникає мільйонами. Мільйонами євро і доларів. Поки одні бідують, інші з жиру бісяться. У час, коли саме міжнародні транші наповнюють соціальний бюджет, з якого нараховуються пенсії і зарплатня лікарям, та коли іноземні аудитори розкриють схеми, постраждають виключно пересічні українці від скорочення допомоги. Посада Арахамії вже давно окупила себе. Тепер Діджей Браун разом із батальйонцем Абрамовичем контролюють центр енерго. Реалізують мільярдні вугільні комбінації навіть у часи енергетичної кризи. Отримують найбільш шалені бюджетні нарахування, як от 9-мільярдний проєкт для поліграфкомбінату «Україна». Розуміючи, що до відповідальності все одно не притягнуть, Арахамія продовжує лобіювати потрібні проєкти. Смотрящий від «Слуг народу» – ось його істинне покликання душі. Не забуває Абрамович і про рідний Харків, тому не залишив місто-герой без власного нагляду. Окрім пішок, у обласній владі є й наглядачі за місцевою. Мер Терехов виявився слабким перед впливом ОПЗЖ, тож слухняно віддав майже усі бюджетні асигнування, а також кадрове управління. Тому тепер тесть Абрамовича, сирота, раптово став головою департаменту ЖКХ, заступником мера Терехова, який вирішує усі земельні і будівельні питання, Кузьмін. А брат сестри Пальчонков лише наглядає за усіма, звітуючи про успіхи та падіння головнокомандуючому. Де гроші, там і влада. Тож комунальні підприємства Харкова також перебувають під пильним поглядом. Харківводоканал, метрополітен, харківські теплові мережі, Харківзеленбуд та інші. ОПЗЖ руки дійшли і до головних цінностей міста, які тривалий час перебували в статусі заставного майна. Центральний парк культури та відпочинку, палац спорту, кіноконцертний зал «Україна», будівля міської ради та бюро технічної інвентаризації, палац дитячої та юнацької творчості, будинок актора тепер перебувають в руках володарів. Хоча й сам Терехов запевняв про виключну належність об'єктів харків'янам. Виходить, знову брехня. Ліс, міжнародна гуманітарна та фінансова допомога, комунальні послуги, медицина – усе вказане перетворили на скарбницю Клеопатри, висмоктуючи останнє золото та багатство. Правоохоронці вже давно знають про схеми, які реалізує ОПЗЖ. Вищому керівництву гарантів правопорядку відомо і про справи Арахамії та його негласні домовленості із друзями з ОПЗЖ. Окрім того, ми подали сотні матеріалів, відзняли десятки розслідувань. А у відповідь, замість активної боротьби із корупцією, отримали удар в обличчя. Червень 2023 року. Ініціювання ДТП, а після виявлення спецтехніки для спостереження у авто голови ГО «Нонстоп». GPS-трекери, мікрофони та камери спостереження. Одразу після серії публікацій про перехід заставного майна до рук ОПЗЖ, а також «Нонстоп» думки щодо діяльності Арахамії та монаківця Візьмікіна. Співпадіння? Гадаємо, ні. Адже СБУ було встановлено, що за усіма діями стоять ДСР на чолі з Рубелем. Однак далі справа так і не пішла. Липень 2023 року. Напад на батька голови ГО «Нонстоп». Невідомі молодики підстерегли пенсіонера-інваліда та із погрозами тиснули, аби все ж закрити рота його сину. І знову тиша від правоохоронців. Цього разу напад стався одразу після публікації розслідування, що стосувалось російських ресторанів «Бульдозер Груп», що й досі заробляють у містах мільйонниках, але під іншою назвою «Enjoy Group» та юридичним керівником Ходаківським. Так, не до вподоби керівництва закладів стали заклики не спонсорувати тероризм, що вони і самі вдались до такого. І, до речі, до сьогодні продовжують залякувати, щоразу пишучи з різних акаунтів в соцмережах та вимагаючи видалити дописи. Серпень 2023 року під удар знову потрапило авто. Подряпини по всій автівці, розбиті бокові дзеркала. Все це у відповідь на серію дописів щодо розшуку колаборантів та зрадників, харківських мажорів, які перетнули на бік РФ і заробляючи на горі українців. Та виїхавши за кордон, вони все ще мають впливових друзів тут. Ось вам і відповідь сильних та незалежних Гуревича, Солопіхіна та банди. Цього разу знов поплакались впливовим родичам, аби ті вирішили проблему. І знов тотальне ігнорування від силових структур. Відеозаписи із камер спостереження не вилучено. Заяву про вчинення кримінального правопорушення проігноровано. Цікаво, скільки коштує купити абонемент покривань та укриття злочинів?
Ну і родзинка. Жовтень 2023-го. Після місяця тиші відбувся апогей підпал автомобіля. Цього разу відеозаписи нарешті вилучено. Троє виконавців цілеспрямовано підходять до авто, виливають гарючу речовину та кидають сірник. Вибух і втеча. І все це після прем'єри серії відео, де розкриваємо зв'язки колаборантів ОПЗЖ із деякими зеленими патріотами. Тож невже усі події можна пов'язати як звичайне співпадіння? Чому ж тоді право охоронці цілеспрямовано ігнорують кожен факт злочинної змови. Ті, хто має захищати населення, самі перетворились у головних вовкулак. Та пам'ятайте, головне у ході слідства – не вийти на самих себе. Трияда залякувань продовжується. Триголова гідра, правоохоронці, військкомати та криміналітет продовжують тиснути з усіх боків. Перші – погрожуючи обшуками з фейкових передумов та різноманітними провокаціями. ТЦК – примусовує мобілізацію і байдуже на законну відстрочку. При цьому криміналітет найбільш прямолінійно дає знати про бажання баранів. Тому й маємо згорівше авто та погрози і напади. Повелителі не скупляться на безкінечну рекламу Go Non-Stop. Тому відомі телеграм-канали і українські видання буквально кишать, очевидно, замовними статтями з голослівними заголовками. Військовий рознос відомого активіста Кирила Яковця та Go Non-Stop. Харківського активіста Кирила Яковця звинуватили у публікації замовних матеріалів та ухилянні від мобілізації. Та все у цьому дусі. Жодної краплі креативності та суцільний копіпаст. Ось і уся правда. Із сказаного приводу ми написали не один допис та неодноразово подякували Цензорнет і особисто Дрозду за цю хвилю обурення та безкоштовної реклами. Проте, на відміну від останніх та інших незалежних телеграм-каналів, Go Non-Stop не ладне за грошову винагороду поширювати ІПСО. Ми, як і будь-яка громадська організація, дійсно працюємо за донати небайдужих громадян та опрацьовуємо абсолютно усю отриману інформацію. Не лише надаючи медійного розголосу, але й здійснюючи пласт юридичного роботи. Тож, Цензорнет в черговий раз показав свою продажність, як і низка інших представників ЗМІ. Але дякуємо за вияв кохання та піару. Завдяки вам ми стали ще сильнішими та відомішими. Наголошуємо, Go Non-Stop ніколи не поширювала наративи ухилення від мобілізації. Ми виступаємо виключно проти порушення законодавства та прав людини, а також свавілля з боку компетентних органів. Очевидно, що комусь захотілося зробити з мухи слона, але якщо діяльність Go Non-Stop настільки злочинна та неправильна, то чому ж маємо таке активне полювання? То чому ж як кістка в горлі для доброчесних громадян? Та чи потрібні правоохоронцям взагалі першочергова законність і правопорядок? Якщо і в безладі живеться добре. Особливо, коли у кожного із керівництва є своя віла десь у Франції або Греції. Про всяк випадок, аби що одразу виїхати та не залишити і згадки про себе. Правоохоронцям не цікава справжня корупція та зловживання. Це вже пройдений рівень, за який давно сплатили відкати. Провокації за вказівкою ДСР Рубеля не знають краю. Вони будуть тиснути і далі, допоки не відчують слабкості. На численні грошові пропозиції мовчати ми не пішли, хоча спроби відзняти на камеру передачу коштів Go Non-Stop і досі є. Тому вони будуть іти далі. Операції в інтересах ОПЗЖ повторюватимуться. Та чого чекати після підпалу авто? В будь-якому випадку ми не зупиняємось, не дамо вибити нас з ніг, закрити рота, загнати в кут і дискредитувати. На базі Go Non-Stop вже успішно функціонує школа громадського діяча, в межах якої ми навчаємо не лише не боятися боротись за правду, але й правильно медійно висвітлювати та юридично і аналітично опрацьовувати увесь матеріал. Більше подробиць про школу дивіться у відео, посилання на яке шукайте в підкасті в правому куті екрану. Тож, як відчувати себе в безпеці, коли життя звичайного українця, його сім'я, майно і інтереси для правоохоронців і влади не потріб? Однак у нас з вами немає вибору. Питання виживання або вони, або ми. Вони хотіли легких грошей, а отримають резонанс. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.